Вітаю всіх глядачів телеканалу «М-Студіо». В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні у нас в гостях психолог Людмила Маріаш. Тема нашої бесіди – як вберегти стосунки під час війни. Вітаю, Людмила. Доброго дня, Аліса. Дякую, що запросили. Війна в країні у нас розлучила дуже багато закоханих і сімейних пар. І багатьом парам під час війни доводиться переживати розлуку. Розкажіть нам, будь ласка, як людина саме почувається у цьому стані, як ми можемо з нього вийти? Почнемо з того, що розлука – це стан, в якому це є стрес для сім'ї в будь-якому випадку, але потрібно розуміти, які саме були стосунки до війни. Тобто, скоріш за все, якщо є питання збереження стосунків під час війни, то це питання було до війни. І, скоріш за все, це просто, як розумієте, як лакмусовий листок, який проявляє емоції справжні. Тобто під час загрозливих подій людина перестає приховувати свої емоції, одягати свої звичні маски і тому подібне, і проявляє себе такою, якою вона є. Тобто мозок не встигає опрацьовувати інформацію, щоб видати якусь приховану емоцію. А скоріш за все, емоція буде чистою, в голому вигляді. І тому це сприймається трошки як конфлікт. Інколи люди не стримуються і можуть сказати те, чого би не сказали в звичайному часі. Тобто тривожний стан, стан страху, стан, який навіює війна, який дає нам війна, він оголює ці всі емоції, і тому виникають, можуть виникнути конфлікти. Як вберегти? Це питання, знову ж таки, конкретно, індивідуально кожної сім'ї. Я вважаю, що під час війни ви можете просто задатися питанням взагалі, що таке для вас ці стосунки. Чого вони варті, чи дійсно є якась ситуація, проблема. Тобто перше, що у нас виникає, це страх. Страх втрати. Втрати стосунків, втрати колишнього життя, але це ілюзія. Тому що війна, в принципі, ділить життя на до і після, і вже ніколи не буде так, як було до. Тобто це потрібно усвідомити. І вже від цього йти далі. На вашу думку, чому саме в період війни виникають ці конфлікти? Повторюся, тому що взагалі загрозливі події впливають на наш мозок так, що мозок не встигає опрацьовувати і видавати емоцію приховану. Тобто в прихованому виді. Люди звикли поводити себе трошки інакше від того, як вони себе почувають. Тобто одягати маски, будемо говорити так. Тому під час загрозливих подій ці маски нібито зняті. І всі емоції, вони оголені. Повторюся. Тому що немає часу в організму опрацьовувати ці події. Тобто залишається, як завжди відбувається, наш організм відкидує взагалі всі непотрібні на даний момент відчуття, почуття і так далі. Тобто дає виключно ті моменти, ті події, емоції і так далі, почуття, відчуття, які потрібні для того, щоб вижити. Відповідно, не опрацьовується інформація так, як вона опрацьовується в звичайному стані. Тому відбуваються такі ситуації. І, ну, звичайно, коли емоція в голому виді, то ясно, що воно буде сприйнято як конфлікт. Плюс відчуття тривоги, стресу і так далі, воно визиває відчуття нескінченності подій, відбувається процес, який призводить до того, що в людини з'являється страх, ніби це не закінчиться ніколи. І тому в такому стані люди більше схильні до стресу, до конфліктів. Вони починають панікувати, паніка і страх, тривога викликають негативні емоції, які часто людина замість того, щоб розібратися в собі, починає виплескувати на своїх близьких, на тих, кому вона довіряє. Тому що на чужих, ну, вона може думати, що отримає відповідь, а від своїх вона знає, яка це буде приблизна реакція, і тим самим, не розуміючи, що це призведе до розрушення стосунків,
виплескує свої емоції на близьких. Це не обов'язково може бути друга половинка, це можуть бути діти чи ще хтось. Тоді, я думаю, зачепимо трошки статистику розлучень, на вашу думку, чи збільшилася вона, чи зменшилася саме під час війни? Скажу вам так, статистика розлучень навряд чи буде більшою. Може бути цифра більша тільки в тому випадку, що війна поставила ніби людей перед фактом вибору. Тобто, якщо прийшло таке питання розлучення, то це питання стояло до війни. Навряд чи війна призвела до розлучення. Цього, скоріше всього, я в це не повірю. Це пояснюється, скоріше, тим, що ці питання висіли в повітрі у цієї сім'ї давно. І прийшла ситуація конфліктна ззовні, яка вплинула на те, щоб один чи інший член, чи обоє зразу сім'ї прийняли таке рішення. Тобто це, скоріше всього, було вже. Якщо ж вплинуло на сім'ю саме війна, то тоді, скоріш за все, це не питання розлучення, а питання моменту, і це потрібно вже індивідуально вирішувати з самою сім'єю. Тобто не війна вплинула на розлучення, а скоріше навпаки. Це війна, скоріше, призвела до вирішення цього питання. Тобто ставить людей перед фактом, яке питання ми вирішуємо зараз, цю хвилину. Ще скажу більше навіть. Статистика говорить про те, що війна навпаки збільшує число одружень і зменшує число розлучень. Навіть є така статистика, що можу вам сказати, що під час Другої світової війни одружень стало в 25 разів більше, ніж розлучень. Тобто це приблизно на 250% більше, ніж розлучень. А от уже після війни розлучень стало більше, тому що помінялися пріоритети, хтось переоцінив свої відносини, хтось зовсім по-іншому став ставитися до своєї сім'ї, до взагалі поняття сім'ї як такої, тому що воно міняється в таких ситуаціях. Ну, тому не можу сказати, що статистика розлучень буде більшою, навряд чи. Ну, дивіться, міцні подружні стосунки, вони ґрунтуються зазвичай на дуже важливих речах, таке як взаєморозуміння, довіра. Як зберегти саме ці аспекти в стосунках під час війни? Як довіряти? Це дуже важливо. Це потрібно постійно підтримувати. Тобто, скажу більше, сім'я, тобто для кожного потрібно поставити собі питання, що для мене сім'я? Як я це питання розумію? Якщо сім'я базується суто на таких цінностях простих, ну, тобто на поняттях кохання, то цього замало. Має бути повага в першу чергу. Повага до себе – це найважливіше, тому що поважаєш себе, будеш поважати інших. І повага до своєї половинки обов'язково. Тобто має бути взаємоповага один до одного. Тоді питання довіри стояти не буде, тому що людина, якщо поважає свою половину, вона буде їй довіряти в першу чергу. І це важливо підтримувати. Підтримувати це можна дуже простими способами. Тобто є різні варіанти, як це зробити. Є дуже прості, звичайні, банальні речі, але вони в такий час розглядаються більш загострено. Наприклад, достатньо взяти собі за звичку ввести таку, як ритуали сімейні. Тобто, якщо чоловік і жінка знаходяться на величезній відстані і не бачаться довгий час, мало того, це все ще й підтримується, цей стрес, ця тривога підтримується тим, що ми не знаємо, скільки часу ще потрібно буде це все тримати. Тобто, бажано себе підтримувати якимись дрібничками. Дрібниці зараз дуже важливі. Тобто, можна зробити собі ритуали. Взяти за звичку в один і той же час з чоловіком, наприклад, пити чай, там, чи, наприклад, якщо це неможливо, хоча б відправити якесь повідомлення саме в цей час, якийсь час доби, в який він знає, що він отримає від вас вістку, ви від нього, якщо, наприклад, неможливо спілкування. Якщо можливо, то зробити собі, там, наприклад,
кавування з чоловіком там чи зранку. На зараз є можливість і Viber, і будь-яких використовувати інтернет-ресурси. Тобто зробити для себе ритуали сімейні, які будуть чисто для вас. Далі ні в якому разі не потрібно скиглити, жалітися, тому що жоден з вас не є на місці іншого. Тобто ніколи жінка не зрозуміє чоловіка, який знаходиться чи вдома, чи на фронті, ніколи. Тобто це не зрівняти. Так само, як чоловік ніколи не зрозуміє жінку, яка покинула рідний дім, яка має на себе взяти відповідальність, якої ніколи в житті не брала, тому що це виконував чоловік. І відповідно, ніколи чоловік не зрозуміє, що саме переживає жінка емоційно, взявши на себе цю відповідальність. Тому що для чоловіка це є елементарно, а для жінки це є незвично. Плюс чужа країна, можливо, інше місце, якісь чужі посторонні люди. Тобто дуже багато факторів. І не можна рівняти ні ті емоції, ні ті. І важливо не звалювати на чоловіка чи навпаки на жінку, що ти мене не розумієш. Звісно, не розуміє, він не в тій ситуації. Тобто, тому це важливо розуміти і в першу чергу поставити собі питання. Якщо я ставлю якусь претензію чоловікові, що я хочу цим досягти? Тобто, яка моя мета? Скоріше за все, коли в нас виникають пориви висловити свої негативні емоції своїй половинці, то навряд чи ми думаємо про те, які будуть наслідки після цього. Скоріше за все, в більшості випадків ніхто над цим не задумується. В першу чергу треба зробити вдох-видох і тоді подумати, що мені це дасть, до чого це призведе. Якими словами, щоб підтримувати чоловіка, в який спосіб зробити це правильно, і якими словами саме потрібно його підтримати, щоб не зробити гірше стосункам? Вашу думку? На мою думку, я б сказала, знову ж таки, ні в якому разі, в першу чергу, почнемо з того, чого не можна робити. Це не можна звинувачувати, не можна плакати, що вам погано, що вам недобре. Знайдіть собі для цього когось іншого, якусь особу, яка знаходиться поруч з вами в такій самій ситуації, знайдіть таких же самих жінок, сімей, які переживають ті самі емоції, вони вас зрозуміють. А чоловікові це не буде зрозуміло. Тому ні в якому разі не кидатися фразами, старатися емоційно стриматися. Тобто буде час поговорити обов'язково. Але в будь-якому випадку негативні емоції не передавати. Потрібно транслювати впевненість. Ні в якому разі не потрібно говорити, що як я тебе шкодую, як мені жаль, я не можу тобі нічим допомогти. Не, це не так. Ви можете допомогти своїм настроєм, своєю впевненістю в тому, що він є, що у вас є сім'я, що обов'язково дати зрозуміти чоловіку, що ви разом, що обов'язково в нього є сильний тил. Тобто це дуже сильна підтримка для чоловіка в моменти, особливо важкі моменти, він буде знати, що він має на що опиратися. Адже навіть взяти до прикладу зараз, дуже багато навіть одружується молодих хлопців, тому що так вони більше мають емоційну підтримку. Вони розуміють, що є хтось, хто їх чекає і хто може їх підтримати потім, що дуже важливо для їхнього стану. Плюс це важливо і для держави, тому що якщо буде армія спиратися на наш жіночий тил, на те, що є у кожного є сім'я, є опора, є хай там, наприклад, не жінка, хай мама там чи ще хтось. Обов'язково хлопці будуть сильні духом, і вони не будуть відволікатися думками на те, що мене чекає після війни, чи взагалі щось чекає вдома, а будуть зайняті своєю справою, і це також дуже важливо і в цьому аспекті. Тому я би рекомендувала слова підтримки. Скоріше за все, ти зможеш, ми разом, обов'язково все закінчиться. Тобто наголошуйте, тому що інколи враження, що нема кінця цьому страху, цьому
жаху цьому всьому, що відбувається, нема кінця. Обов'язково все закінчиться. Ми тебе чекаємо, ми тебе підтримуємо, чи я, чи ми, дивлячись, якщо є в сім'ї діти. Ну, тобто, такими словами. Не думаю, що інші слова би були доречними. Ну, і для підтримки взагалі тих же ритуалів можна розповідати, наприклад, якщо є діти, то які їхні досягнення, чим вони були зайняті сьогодні. Тобто максимально розповідати, щоб чоловік відчував свою участь у сім'ї, а ще краще важливість. Тобто якщо йому розповідають, діляться такими дрібничками, то це для нього звучить як важливість його в тому, що він це знає. Тобто більш підтримку відчуває від сім'ї. Тому от таким чином, я думаю, краще підтримувати своїх поведінок. А в ситуації, коли жінка залишилася вдома, а чоловік на фронті, як саме жінці побороти це от відчуття самотності? Що їй зробити для того, щоб вона не почувала себе самотньою? Почнемо з того, що таке самотність. Що для жінки є самотність? Самотність – це страх. Страх перед самого початку, перед своїми емоціями. Перед своїми почуттями, відчуттями самим собою. Тобто відчуття самотності взагалі як таке – це страх людини зустрітися з самим собою і побути наодинці. Тобто якщо в людини немає такого страху, відчуття самотності не буде. Якщо це відбувається, а в більшості випадків так і є, то, скоріше за все, сісти і розібратися, що саме для вас самотність, чого саме ви цього боїтеся, чому страшно бути самому, що відбувається, чи це фактори ззовні, страшно, що буде завтра, що буде назовні, що, кого я зустріну, куди треба йти, куди влаштувати, наприклад, дитину, чи що робити далі. А чи це страх своїх власних емоцій, свого внутрішнього стану? Тобто, чи людина боїться своїх емоційних міркувань, своїх думок? Тобто, що саме відбувається внутрі? Потрібно в першу чергу що зробити? Беремо листочок, ручку і виписуємо, що саме нас турбує. Тобто, що не влаштовує, чому ми боїмося самотності? Далі, коли ми з цим намагаємося розібратися, якщо все ж таки немає мужності взятися за це питання, то краще всього знайти для себе заняття. Можливо, на цей момент важко до цього дійти, можливо, є моменти, коли людина взагалі не хоче в цьому розбиратися, принаймні зараз, тим більше, коли нападає панічні атаки або ще щось типу цього, то краще відкласти це в сторону розбирання в собі, в своїх думках, емоціях, а краще знайти для себе тоді якесь заняття. Яке заняття? Починайте думати, що би ви краще могли робити, що ви вмієте, чи що у вас найкраще виходило в дитинстві. І вже від цього виходячи, можна знайти для себе заняття, яким можна зайнятися, чи волонтерити, чи щось інше робити, вишивати в кінці кінців, ну, тобто, знайдіть. Якщо є діти, ну, там взагалі уйма занять, і це можна будь-що з дитиною придумати. Якщо не приходить нічого в голову, ну, хоча б візьміть собі за привичку якісь елементарні фізичні вправи, хоча б по 5 хвилин на день. Поясню, чому. Тому що фізичні вправи дають більше, рух дає кисень для мозку, і це, відповідно, трошки розріджує ці негативні емоції. Мозок починає думати, а у нас, коли мозок починає думати, емоції відходять на другий план і трошки стає спокійніше. Тому навіть через не хочу, через не можу змусити себе, ну, хоч поприсідати, ну, хоч щось робити, щоб це було якась була фізична активність. Або взяти за звичку там кожного дня в такий-то час вийти на прогулянку, хай недалеко, якщо є можливість, звичайно. Але щоб це було щось, якась активність, обов'язково. Тому що якщо цього не робити, можна впасти в стан апатії, яка призведе до депресії, а це вже трошки важче буде з цього виходити і можуть бути наслідки.
Зачепимо тему трошки кризи в стосунках, як її пережити, якщо відбуваються конфлікти, якщо відбуваються якісь непорозуміння в стосунках під час становища, коли чоловік на фронті. Як пережити кризу і чи взагалі потрібно її переживати, чи краще і простіше просто розійтися? Оце питання кожна жінка повинна поставити сама собі. Що вона хоче в результаті? Тобто, чого вона очікує? Багато конфліктів виникають навіть без участі самого чоловіка. Тобто він навіть не в курсі, що виник конфлікт і що він був взагалі. Тобто ситуація, коли є загроза життю, тим більше, коли вона є не обмежена в часі, і, точніше, для нас не обмежена, ми не розуміємо, коли це починається, коли закінчиться, і що буде взагалі відбуватися. Тобто у нас немає впевненості в майбутньому, відповідно, у нас немає впевненості в теперішньому, тому що ми не знаємо кожну хвилину, що нас чекає. Виникають багато негативних емоцій, які призводять до конфліктів. Ці конфлікти виникають не через те, що сім'я розлучилася, не через те, що відбувалося щось, що на даний момент. Скоріше за все, я вже говорила про це, ситуації виникали раніше. Просто люди їх замовчували, вони не піднімали це питання. Чи не хотіли, чи не помічали. Буває таке, що люди просто навіть не звертають увагу, що щось не гаразд. Ми стараємося відволіктися іншими справами, а тут вийшло так, що війна зробила ситуацію, коли немає інших справ. І які в нас були питання перед війною, вони вийшли назовні. Піднялися, і тому виникло таке питання, що що робити далі, чи вирішувати, як ви кажете, це питання, чи не вирішувати цей конфлікт, це питання до кожної жінки. Тобто, чи були проблеми взагалі раніше, проаналізувати, чи дійсно були, чи це моє сприйняття через те, що я не знаю, як проявити свої емоції зараз. Буває таке, що жінка просто, знаєте як, не знає, до чого дочепитися. Вона просто, от є емоція, і її потрібно видати, і вона починає видавати її на близьких. Ну, тобто, це не означає, що була ситуація в сім'ї. Але є моменти, коли саме ця ситуація просто виплила назовні. Ну і це вже питання потрібно ставити собі. Чи я хочу зберегти стосунки? Що саме я розумію, як саме можуть розвиватися наші стосунки? Я навіть більше скажу. Сім'ї, які навіть мали конфлікти до війни, переоцінили свої цінності, переоцінили свою сім'ю, взагалі своє життя, і навіть зміцнилися стосунки, навіть на відстані. Тобто жінка переоцінила свого чоловіка, почала більше його поважати, особливо ті, хто на фронті. Знаєте, є таке підсвідоме почуття героїзму до чоловіка, тобто мій чоловік герой, бо він воює, він захищає країну, захищає мій дім. А для жінки це, як знаєте, в старі часи чоловік лицар, і він захищає, ну тобто це, а вона себе може почувати принцесою. Це банально, але це підсвідомо діє саме так. І багато жінок навпаки почали більше цінувати свою сім'ю. Я вам скажу, що рідко від чоловіка приходить така ситуація. Завжди в більшості випадків від жінки. Чи зберігати сім'ю, чи ні. Це взагалі залежить більшості від жінки. Ну, тобто, саме такий фактор впливає на розвиток подій в сім'ї надалі. І ще багато чого буває негативного саме від наших очікувань. Буває, що жінка щось там собі придумала, вона очікує від чоловіка певної реакції, а цієї реакції нема. Тому що там є тисячу причин, чому вона її не може не бути. Ну, тобто, у жінки підсвідомо йде реакція, що то не так, як я чекала. І в неї вже йде розчарування. І це на основі цього відбувається конфлікт. Тому що я казала, що чоловік навіть не здогадується, в чому справа. Бувають такі ситуації. Ну це знову ж таки індивідуально, потрібно з кожним розбиратися самому в собі, в своїх стосунках і так далі. Дуже цікава тема, якщо чесно. Ну це глибока тема, вона абсолютно заслуговує окремого розгляду, тому що багато можна говорити.
Тобто, на вашу думку, вона є найбільш актуальною в цей період під час війни? Вона є актуальною, не скажу, що найбільш, тому що взагалі тема стосунків, я б сказала, взагалі стосунків в сім'ї, в колективі, з дітьми, з батьками дуже зараз зачіпляється, тому що ситуація прийшла така, коли сім'ї розлучаються чи навпаки починають жити всі разом. Це дуже важко. Це важче, ніж навіть інколи розлука. Тому я вважаю, що ця тема актуальна, взагалі тема стосунків, скажімо так. Як підсумок, що ви можете порадити або які дати можете рекомендації жінкам, чоловіки, яких захищають нашу державу тепер на фронті? Ну, в першу чергу, старатися тримати себе емоційно в руках. Як це зробити, це теж тема глибока, велика, але як мінімум дихальні вправи дуже допомагають. Зробити кілька вдохів глибоких і видохів, і тоді вже щось говорити або випалювати свої емоції чоловікові. Тобто, це в першу чергу. Ні в якому разі не піддаватися емоціям. Взагалі, я вважаю, що коли люди піддаються емоціям, то це стан, який йде з початкового якогось періоду. Тобто, це може бути період дитинства чи період підліткового розвитку, коли була якась ситуація і вперше виявилася ця емоція. І тоді треба для себе взяти на замітку, що це не я зараз в даний момент говорю це, а це та я в тому віці говорю цю ситуацію, проговорюю, саме так реагую. Тобто та емоція має там, наприклад, до прикладу, 12 років. Так? І чи можу я довірити своє життя, своє майбутнє, сім'ю, відносини з людиною, яку я кохаю, з дітьми та чи з батьками, дитині 12-річного віку. Ну, тобто це звучить абсурдно, вже прийнявши це до уваги. І розумієш, що це не так. І тоді емоція відходить на другий план і починає включатися мозок. А вже коли включаються думки, коли ми починаємо щось розмірковувати, то це вже зовсім друга буде емоція і ситуація. Ми починаємо по-дорослому дивитися на це все. Тобто стає просто важче зрозуміти. Не те, що важче, легше, навпаки, я б сказала, зрозуміти, коли ставиш себе саме з такої позиції. Що це за емоція? Тобто, коли приходить якийсь, напливає емоційний стан, потрібно зупинитися, вдихнути, видихнути. Якщо важко над цим думати, листок, ручку записали. І все. Ну, а далі, я думаю, що не тільки жінкам, яких чоловіки на фронті, взагалі всім, хто виїхав, хто в кого життя змінилося, а це дуже багато жінок і дітей, в першу чергу потрібно намагатися поставити себе в спокійний стан. Як вийти із стресової ситуації, як вийти із ситуації, коли стає страшно. В першу чергу є багато методик, але я завжди рекомендую саму просту листок, ручку записати. Коли викладешся на листок, буває навіть, що жінка й не підозрює, скільки в неї всього в голові на даний момент. А коли воно викладено на листок, то якось простіше на це дивитися. Це ніби ти розклав по полочках всі свої емоції. І тоді вже простіше в цьому розібратися. Це перше. Потім друге, що би я рекомендувала, особливо якщо є діти, чи там десь за кордоном, чи в укриттях багато зараз знаходяться сімей і переживають це все. Як позбутися страху, почати взагалі розглядати дрібні деталі навколо себе. Це дуже відволікає мозок від емоції страху, відповідно не приводить до стресу. Тобто починати описувати, що знаходиться навколо мене, тобто з дитиною. Якого кольору, який смак може бути в той чи іншої їжі, які взагалі кольори мене оточують, рахувати щось. Ну, це трошки відволікає, і коли мозок відволікається, він починає адекватніше на все реагувати. А на вашу думку, чи стають стосунки кращі, якщо пройти цей період?
після пройденого? Знову ж таки, це цей період, період загрозливих ситуацій, війни і тому подібне, це як перевірка стосунків, випробовування. Це як лакмусовий папірець, який проявляє насправді наші емоції. В більшості випадків, я б сказала, навіть є певна статистика, що сім'ї стають сильнішими. Це сім'ї, які розуміють цінність сім'ї взагалі, вона була втрачена. Поняття сім'ї, цінності, вони були втрачені. Люди зараз переживають такі емоції сильні, що, як знаєте, як є сім'я з Бучі, каже, ми пережили підвал, ми пережили бомбардування, ми пережили страшні події, і ми, каже, стали ніби як одне ціле, ми стали підтримувати один одного. Тому, скоріше за все, це буде, будуть дуже сильні сім'ї, міцні, міцні стосунки. Наостанок, що ви можете побажати нашим телеглядачам, жінкам, які зараз нас дивляться? Що я можу побажати? В першу чергу спробувати для себе зрозуміти, що є для мене ці емоції, які в мене зараз відбуваються. Тобто, що я відчуваю? Як я відчуваю? Чи є якийсь відгук в моєму організмі? Тому що буває, що саме деякі хвороби проявляються під час таких емоцій, це як психосоматика. Тому потрібно розібратися, що саме на даний момент я відчуваю. Чи дійсно конфлікт існує, чи я його сама собі придумала на основі стресу, який я переживаю. Що я можу з цим зробити? Знову ж таки, можна взяти листок і ручку і це все написати собі. Так буде зрозуміліше потім, коли перечитуєте це повторно, трошки стає зрозуміліше, що відбувається взагалі. Тобто роз'яснити в першу чергу собі, в чому причина конфлікту. Чи вона дійсно зараз з'явилася, чи ця причина була і давно, давніше. Ну і розібратися в цьому питанні. Тому в першу чергу вдох-видох, заспокоїтися і попрацювати над собою. Знайти для себе заняття якесь, хобі. І старатися відволікати себе від негативних думок. Взагалі негативні думки, вони одна другу притягують, тому краще взагалі не допускати їх до своєї голови. І старатися триматися в позитиві, не читайте багато новин, ви все одно нічого не зміните. І підтримувати свого чоловіка. В першу чергу постарайтеся в собі випрацювати, виробити цю повагу, повагу до своєї половинки. Хоча би тому, що зараз йому так само важко, як і вам. Так само переживає він якісь емоції, просто чоловіки їх не так проявляють. І в першу чергу тримати себе в руках. Максимально. Наскільки це можливо. Дякуємо, Людмила. Дякуємо телеглядачам нашого каналу, що були з нами. У нас в ефірі був практикуючий психолог Людмила Маріаш. Ми говорили на тему, як зберегти стосунки під час війни. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре.